Коронавірус і далі шириться Україною. У Чернівецькій області загальна кількість інфікованих COVID-19 перевищила 5 тисяч людей. Щоправда, тішить динаміка. Кількість тих, хто здолав недугу, знову суттєво переважила число нових випадків. А на Закарпатті лікарняних ліжок для хворих вже не вистачає. Про ситуацію з коронавірусом в Україні далі. На Закарпатті випадки коронавірусу фіксують у всіх районах області. За день тут по одному хворому виявляють у кількох десятках сіл. Місця закінчуються у лікарнях другої і третьої хвилі. Хворих щодня більше, їх довго лікують, бо коронавірус дає багато ускладнень. Якщо ми раніше мали крупні вогнища, і ми могли встановити, хто де захворів, то зараз це розкидані по громаді, розкидані по району випадки. Важко дуже встановлювати епідеміологічні зв'язки, і в більшості випадків це встановити неможливо. У місцевих бюджетах шукають гроші для термінової закупівлі кисневих концентраторів. Влада закликає поліцію ретельніше контролювати дотримання людьми карантинних обмежень. Найгірша ситуація з поширенням хвороби у Міжгірському районі. Посилена буде взаємодія з правоохоронними органами безпосередньо, з органами поліції, з виявлення недотримання мешканцями області вимог антикарантинних. На жаль, такі факти мають місце. Коронавірус виявили у 5 пацієнтів паліативного відділення Черкаського онкодиспансеру. Вони не мають симптомів, усі госпіталізовані. 6 інфікувань у підопічних благодійної організації, де проходять реабілітацію люди з інвалідністю у селі Костянтинівка. Заклад на карантині, стан інфікованих задовільний. У Львові відновили пільгове перевезення у транспорті. Та пенсіонерів задля безпеки просять користуватися ним з 11 до 4 дня. Режим спецперевезень, запроваджений через карантин, зберігається. Одне прохання. Будь ласка, користуйтесь своїм правом з 11 години ранку до 4 дня. Нам важливо, щоб ранком люди могли доїхати на роботу і вечором вернутися додому. На Харківщині 49 випадків інфікування за добу, 4 смерті. Ситуація може погіршитись, прогнозують інфекціоністи. В обласній інфекційній лікарні закінчився препарат, який збільшував шанси на одужання важкохворим. Закупити його поки неможливо, немає в країні. Світлана Ковбиця, Ірина Цимбал, Факти ICTV.